Возівочисні споруди, але ви використовуєте під час виробництва такі елементи, які забивають ці фільтри, і через то ви їх очисні споруди не можете використовувати. Він так нам пояснив. Ні, очисні споруди працюють. От ви зараз побачите, все кипить, все бурлить. І можете порівняти, як воно бурлить у нас і як воно бурлить на першій черзі очисних споруд міста. Ми вважаємо, що у нас нічого не забивається. І якби у нас забилося хоч на хвилину, а де нам з тим діватися? Щодень, щодоби у нас утворюється 2000 кубів стічних вод. Підземних споруд ми не маємо. Все, що у нас є, то от воно перед вами. Якихось додаткових ємностей ні за територією, ні під землею ми не можемо. І якщо б у нас щось забилося, ми повинні зупинити підприємство. І то, що нам готується на 25-те, це якраз от свідомо, що відрізати, відкрити, і ми не маємо куди скидати. Ми маємо поряд Марунька. Там тече Марунька за парканом. Але скид Маруньку – це кримінал, і ми собі такого ніколи не можемо дозволити. Тобто ми повинні спинити це.